Військові РФ атакували дроном автомобіль шведських журналістів у Степногірську. Сталося це вчора, 19 вересня, розповіла сьогодні Суспільному речниця Нацполіції в області Ганна Ткаченко. За її словами, журналіст Йоган Фредріксон і фотограф Даніель Здольсек дістали незначних подряпин. Їхній локальний продюсер Олександр Павлов травмував руку. Також дістали поранень і двоє поліцейських – офіцерів громади, які їх супроводжували. Ми записували історії людей, робили фотографії зруйнованих будинків. І ось коли ми робили все це, то зненацька почули, як дрон летить і наближається. Це було всього за декілька метрів від моєї голови. І все, що я міг зробити, це одразу впасти на землю. І я побачив, як вибухнуло наше авто. Вся моя команда була одразу евакуйована звідти. Це, безумовно, був страшний досвід. Наші дії були швидко скоординовані щодо евакуації, маю на увазі. Ми діяли злагоджено і за інструкціями. Зі мною було все гаразд. З моїм телеоператором все було гаразд, але ось мій локальний продюсер Олександр Павлов отримав пошкодження руки. А також два поліцейських отримали травми. У них там незначні такі травми. Це не поранення, це травми у одного, а інший поліцейський, в нього там таке незначне осколкове поранення стегна. В результаті ворожої атаки дроном автівка і знімальна техніка журналістів вигоріли вщент. Все обладнання телеоператора, камера, комп'ютер і інші персональні речі були знищені в автівці. Авто мого водія і консультанта з питань безпеки Івана Корченкова також повністю знищене. Приблизна сума збитків – понад 20 тисяч доларів. Цей інцидент – лише мала частина того, що тут відбувається щодня. Ми не жертви цієї війни. Жертви цієї війни – це цивільне населення України, і тому ми тут. Ми тут, бо ми хочемо показати, що українці тут борються, їхній героїзм, сміливість всіх людей тут у цій страшній боротьбі проти Росії.